спочатку вишивається от на цільному шматку полотна, він не розрізаний, це ось такий великий шматок полотна. Я розмічаю, де в мене буде вишивка, і починаю вишивати. Потім вже, коли все вишито, потім можна попрати сорочку, попрасувати, і тоді вже розрізати на деталі і зшивати. Шивається теж все вручну. Вишити сорочку для українського воїна вирішила ще на початку повномасштабного вторгнення, каже Наталія Матвієва. У соцмережах давно підписана на дружину одного з захисників Маріуполя, якому вирішила зробити подарунок. Її чоловік з 14-го року воює, і, звісно, що зараз він теж пішов воювати, і він одразу опинився в Маріуполі з часом на Азовсталі, і вона про нього писала, і так історія їх кохання, як вона його чекає, що вона про нього розповідає, настільки от мене зачепила, що мені саме йому захотілося вишити сорочку. В цій сорочці листя дуба вишиті. Листя дуба – це як символ сили, міцності, міцності духу. І я думаю, це якраз от про цього чоловіка. На погруді з вишивкою вже все, а буде ще манжети та комір вишитий. Ну, але, можливо, тут ще будуть такі маленькі дірочки-зірочки. За 10 років роботи майстриня вивчила чималу кількість різних технік. Загалом українська вишивка налічує понад 250 видів. Сорочка для захисника по завершенню буде поєднувати одразу 4. Під час створення думає про історію кохання та міць родини військовослужбовця, розповідає Наталія Матвієва. Тож до створення вишиванки планує долучити і дружину військового. Я якраз думаю, щоб дружина вишила ось ці зірочки білим виколювання. І, я думаю, так вона свою енергетику теж сюди вкладе. Наразі майстриня сподівається, що майбутній власник якнайшвидше повернеться з полону додому та приміряє нове вбрання. Карина Галанова, Максим Савчук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.